З 8-ї ранку біля будівлі Полтавської міської ради зібралися люди, серед яких представники Нацкорпусу. Ситуацію контролюють поліціянти. Екіпаж прибув на місце, виявили близько 40 чоловік, дійсно, які знаходились в камуфляжній формі. Після чого були викликані допоміжні сили на охорону громадського порядку. Порушень громадського порядку виявлено не було. Люди просто знаходились біля центрального запасного входу. Всі заходили, виходили, тобто ніхто нічого не блокував. Об 11-й годині депутати збираються на комісії. На цих кадрах одна із них – з питань економічної політики. Обговорюють кандидатури заступників міського голови. На посаду першого заступника пропонують Андрія Ляміна. Резюме Ляміна Андрія Юрійовича – послужний список. Заступником з питань діяльності виконавчих органів пропонують Віталія Нікіпелова. З питань житлово-комунальних послуг – Олексія Чепурка. Директорка Полтавської школи номер 12 Людмила Бойченко претендує на посаду заступника з питань діяльності виконавчих органів та гуманітарної сфери. Сьогоднішні кандидатури пропонували депутатські фракції. Було дуже активне обговорення, особливо кандидатур першого заступника – з питань житлово-комунального господарства, тому що надзвичайно накопичилось багато питань стосовно розвитку міста у зазначених сферах. На цьому засіданні, а також на комісії з питань розвитку культури кандидатури підтримали. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. О 13-й годині збираються комісії з питань містобудування та з питань місцевого самоврядування. На них запропонованих кандидатур заступників не підтримали. Заступників розглянули, як цього вимагає регламент і закон України про місцеве самоврядування, але голосів на підтримку не вистачило. 5 за, 1 утримався. 11 членів комісії. Для прийняття рішення потрібно 6 голосів за. Рішення будь-якої депутатської комісії має рекомендаційний характер. На комісії вивчають детально те чи інше питання, але воно виноситься на розгляд у сесійну залу. Комісії проводять за участі новообраного секретаря. Він анонсує позачергову сесію. Порядок денний сформований, він сьогодні був, це затвердження заступників міського голови, це затвердження складу виконкому і технічне питання щодо встановлення їм розмірів заробітних плат. Олександра Мамая на комісіях немає. Телефоном пояснює, його не пустили до міськради. Мене до міської ради не пускають невідомі обличчя, які знаходяться в приміщенні міської ради і заблокували вхід до мого кабінету. Олександр Шамота скликає позачергову сесію у міській раді 20 вересня. Олександр Мамай – 21-го. Лілія Пархоменко, Ольга Гриненко, Микола Янко та Сергій Єрохов. Полтавські телевізійні новини.